Разом до перемоги. Від російського вторгнення страждають не тільки мирні люди, але й домашні улюбленці. Під час війни через постійні сирени та обстріли тварини стають ще більш вразливими та потребують допомоги. Інколи такий стрес може призвести до негативних та безповоротних наслідків. Як захистити від війни наших чотирилапих? Дивіться далі. У новій вимушеній реальності опинилися не тільки люди. Вже майже місяць від постійних сирен та ворожих обстрілів страждають і тварини. І якщо люди ще можуть вгамувати паніку та взяти себе в руки, то чотирилапі навіть не розуміють, що відбувається. У дніпрянки Тетяни більш ніж 20 тварин. Це і котики, песики, кролики та навіть їжачки, рибки і черепахи. Реакція на війну у всіх різна. Коти, звісно, дуже все чувствують, тому що коли от були 24-го числа взриви і кілька днів назад, коли ракету збивали, це все було в 5 утра, тобто вони мене піднімали, вони устраивали тут вдома. Полный ужас из-за того, что я не хотела вставать, они по мне прыгали, вплоть до того, что меня царапали, начинали валять все, что можно. Когда я еще 24 числа на это не среагировала, то они вплоть до того, что начали бить посуду. Під час сирен ховатися до бомбосховища з такою компанією тварин проблематично, каже пані Тетяна. Та залишати чотирилапих друзів самих теж не варіант. Нахожусь с ними, вдруг, если, не дай бог, там разобьется стекло, чтобы они в страхе не разбежались по району, то есть каким-то образом их держать, успокаивать. Як ніколи нерозлучна із домашніми улюбленцями і дніпрянка Оксана. Має двох кроликів та котика. Каже, перші сирени для чотирилапих були справжнім випробуванням. Згодом же звикли до гучного звуку. Однак до чого точно не звикнути, так це до вибухів. Кішка в нас ховалася у шафу, а кролик стукав ногами. У кроликів це є таке... Вони попереджують свою сім'ю про небезпеку. На випадок евакуації в коридорі вже зібрано все необхідне для тварин. Залишати тварин ми, звісно, не будемо. Може, навіть і через них ми нікуди не виїжджаємо, тому що у нас їх багато і потрібно для них окрему машину. У нас ще є собака великий, маламут. Він сирену боїться. Коли включається сирена, він замирає на місці і чекає, поки вона закінчиться. Для тварин гучні звуки, такі як сирени та вибухи – стрес, який провокує низку проблем, кажуть ветеринари. Це і випадіння шерсті, поганий апетит, роздратованість або навіть депресія. Аби заспокоїти тварину та вивести її зі стресу, потрібно взяти на руки, можливо, укрити покривалом або яким-то полотенцем і монотонним голосом успокоїти животне. Если это большая собака или средних размеров животное, надо сделать ему импровизированное убежище. Там, где животное может спрятаться, темную маленькую импровизированную будку какую-то или уголок, где животное может спрятаться в темноте и оно и успокоится. Якщо небезпека застала вас раптово і потрібно терміново бігти у сховище, говоріть із твариною спокійним та ласкавим голосом. Не показуйте своє хвилювання і не робіть різких рухів. Під час сирени дайте своєму чотирилапому другові зрозуміти, що все добре. Гладіть, говоріть з ним, успокоюйте, і воно успокоїться. А також можна, якщо це можливо, включити тихеньку музику або там телевізор негромко, щоб він перебивав звуки сирени. А ще почастуйте тваринку улюбленими ласощами та покладіть поруч іграшку. Адже тварини, як і діти, хочуть відчувати себе захищеними та коханими навіть під час війни. Тетяна Пшенична, Open News, телеканал відкритий.